Доброго дня усім! Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Займатися спортом можна для себе, покращувати своє здоров'я, ставитись до життєвих труднощів з легкістю, а можна стати чемпіоном, переможцем, призером. Саме з такими гостями пропоную вам сьогодні познайомитись. У нашій студії є і тренерка, і її вихованці. Це Валерія Караченцева, інструкторка з повітряних дисциплін, Юліана Вавшко і Дар'я Киливник – призерки всеукраїнських чемпіонатів та фестивалів з повітряних видів спорту. Дівчатка, рада вас бачити у нашій студії сьогодні. І такі гарні дівчата сьогодні прийшли. І я знаю, що спорт – це не лише захоплення в вашому житті, а це вже як частинка його. З повітряних саме з видів спорту ви почали заняття спортом. Чому саме так? Ну от, Лєра, мабуть, з тренерки почнемо. Не завжди я займалася повітряними видами спорту. Зазвичай, як мій досвід показує, приходять або з хореографії, або з якогось іншого виду, тому що це направлення нове. Я займалася хореографією все своє життя, і коли відчула, що землі мені мало, пішла парити у повітрі. Землі стало мало, треба йти в повітря, треба підкурювати і повітря. А дівчатка, от що вам більше подобається в повітряних видах спорту? Ви з них же починали, так, я розумію? Нічим більше не займалися? Ні, ми починали з гімнастики, тому що ми... Ще не знали, що таке існує. Що є таке існує. Потім, коли ми побачили, що є такий вид спорту, ми захотіли попробувати теж. Ось я попробувала все, і мені більш подобалися полотна. Угу. А все це що? Існує багатий спектр. Це повітряні кільця, повітряні трапеції, стропи, гамаки, петлі та полотна. Угу. А полотна найбільше. А чому полотна? Ну, тому що на полотнах майже все можна зробити, не те, що там на кольці або на пілоні. А що, там мало чого можна зробити, так? Так. Менше? Так. Ну, мені здається, що там і так достатньо дуже багато, такий великий комплекс різних вправ, які треба повторити, показати, виконати точно, там же вправність треба, щоб ще була. А, ну, ви не боїтесь, дівчатка? Ні. Ні, я вже хожу півтора года, мені... Не страшно? Mm-mm. Ну, Даш, це тобі не страшно. Юліан, а тобі? Мені теж не страшно. А ти отак чіпляєшся, тримаєшся руками, ногами. Одразу якось вийшло захопити оті всі полотна, щоб ніжки твої трималися. Не боялася впасти, наприклад? Ну, спочатку боялася, потім як-то привикла їм. Ну, все ж це без страховки. Усі повітряні види спорту виконуються без тих засобів, які можуть допомогти триматися десь там на висоті. Так, все це лише тренер може страхувати. Ну, під час виступів на високій висоті, на кільцях або стропах, де нема багато тканини, щоб заплутатися, існує страховка. Артисти виступають за страховку зазвичай. Проте на полотнах вона неможлива, бо у цих тканинах можна заплутатись. Угу. Тож знизу страховочний мат і все. Ну, в принципі, не буває такого, щоб людина отримала травму чи впала. Бували такі випадки взагалі? Ну, тут з вашої практики відомо? З моєї? Ні. Дівчатка бувають зістрибують, бувають плутаються. Але мені здається, якщо людина може піднятися на полотно, може закрутитися, вона може і вправно зійти з нього без падінь. Ну, бачиш, якщо треба вивчити, якщо ти вивчаєш правильно послідовність твоїх руків, коли ти можеш заплутати ноги так, як треба, руки, і так само ти назад розкручуєшся, так, виконуєш послідовно декілька разів в один бік і декілька разів назад, то, звичайно, все буде добре. Все пройде гладко, як то кажуть, без проблем, без нічого. Треба виконувати усе так, як говорить тренер. Чи завжди ви, дівчата, прислухаєтесь до порад вашого тренера? Не завжди. Не завжди. Чому? Тому ми іноді хочемо зробити щось самі.
Да, у нас є такий момент на тренуванні імпровізація, коли я даю дівчатам змогу пофантазувати зі тканиною та формами, і вони пробують створити власні елементи. Це інколи виходить дуже вдалі експерименти. І ми потім затверджуємо ці елементи до нашої тренувальної бази. Нічого собі! Так, ви виходить не просто спортсменки, а ви ще й можете зробити свої власні акробатичні трюки. Це дуже добре. Це, я думаю, що на майбутнє такий великий внесок ви даєте в повітряну, взагалі в повітряну гімнастику. І якщо такий рух зможе хтось повторити після вас вже, так, визначений вами, то це дуже добре. З приводу тренувань. Це складно, треба там 2 години там, чи 3 години все робити так, як потрібно, щоб виконувати те, що не виходить з першого разу. От, Юліана, от розкажи ти трошки про себе, як виходить у тебе? Чи завжди це так, як тобі хочеться, чи бувають такі помилки якісь? Бувають помилки, коли у мене не все виходить зразу. І ти потім переробляєш? Так. Да. Аж поки не зробиш? Чи ні? Чи ні. Чи все покинула і все, пішла наступного разу, коли буде нормальний настрій, тоді вже можеш зробити, так? Але завжди все доводимо до кінця. Ага. Якщо тренер, тобто я, бачу, що дівчата спораються з цим елементом, вони його будуть добивати, аж доки не вийде так, як я думала. Такий вимогливий у вас тренер, дівчата, вже нічого не зробиш. Але це дуже добре, в майбутньому це вам допоможе стати чемпіонами. В яких змаганнях вам доводилося брати участь і які місця вибороли? Дівчата, я можна відповім? Будь ласка. Дівчата займаються повітряними видами не так довго, як спортом вони займалися до цього. Вони займалися гімнастикою, звичайно, естетичною, з предметами та без. У повітряних полотнах ми приймали участь вже в чемпіонатах та фестивалях на всеукраїнському рівні і посідали там перші призові місця. Перші, четверті, треті, другі, ну, в п'ятірку завжди входимо. Молодці, так, це ж дуже добре. Є вже результати, і я так розумію, що дуже швидко результати отримують дівчата. А чому так швидко? Це через те, що є вже навички в гімнастиці, так? Що вам допомагає? Ну, розтяжка, по-перше, да, допомагає нам гібкість, розтяжка. І все це, що ми тренуємось. А вдома є у вас полотна? Що у вас вдома? Ні, у мене вдома маленька стінка стоїть. Угу. І ти на ній підтягуєшся, так, Юля? Да, а у Даші, Даша, в тебе що вдома? В мене нічого нема, але я щось роблю на полу. Там, а можна просто ж на підлозі займатися? Так, звичайно. Ну, бачите, якщо хоче людина, то вона буде досягати своєї мети будь-якими засобами. Є в тебе там засіб, якийсь тренажер вдома чи немає, а ти все одно будеш займатися, ти будеш розуміти, що тобі це треба, ти ж хочеш бути першою. Наскільки для вас важливо бути от в п'ятірці, не позаду, а от лише бути в першій? Там перші призові місця отримувати. Ну, якщо по-чесному, то неважливо, тому що кожен результат тебе веде на один крок уперед. Нічого собі, такі мудрі відповіді. Ага. Кожен результат це ти маєш на увазі для себе? Угу. Так. Ну, а як ти розумієш, що це вже є результат? Ну, якщо в мене нема результату, то я приходжу на тренувальну, я проганяю ще раз те, що не вийшло. Аж доки не вийде? Да. Ото вже ти вважаєш результатом для себе, так? А якщо ти на змагання поїхала і не отримала перше місце, друге не отримала, третє, ну що, ти будеш плакати, будеш засмучуватись, чи що ти будеш робити? Ні. Те ж саме на тренувальних буду старатися. У нас такий настрій, що поїхати на змагання – це вже таке перемога над собою. Бо не всі дівчата їздять, не всіх дівчатах ми возимо від колективу. Тому поїхати та просто спробувати свої сили вже… Це вже результат. Так. Ну, а ви ж готуєтесь, мабуть, посилено перед змаганнями? Так, додаткові години тренувань.
додаткове ОФП вдома, розтяжка. Окрім фізичного, ще й придумати образ, костюми, все це під музику прогнати, продумати. Це загалом більш моя. Хто цим займається? Це ж треба ще. А костюм? Це, мабуть, батьки ж теж допомагають створювати костюми. Юліан, а от який тобі подобається? Я дивлюсь, в тебе дуже гарне волосся таке, от воно з твоїм костюмом зараз навіть так дуже гарно виглядає, гармонує. А коли ти на полотнах вже виступаєш, то ти теж продумаєш образ з мамою, наприклад, чи з татом, чи з ким, чи з тренером? З тренером придумуємо. Ага, це все Валерія робить, так? Разом. Ага, а мама потім втілює в життя вже. Батьки дуже допомагають у втіленні всіх наших задумів. Угу. І останнім часом які у вас костюми? Розкажіть трошки про них. Зараз у мене помаранчевий костюм. В Даші образ вогняної дівчини, вона дуже енергійна, і вона робить от таку ритмічну музику, багато зривів, багато таких динамічних елементів, круток. Вже хочеться побачити. Ти знаєш, Даша, я думаю, наступного разу ми запросимо вас, дівчатка, ви вже щось покажете нам тут у студії. І, звісно, що тут немає таких можливостей, але на підлозі теж можна зробити якісь елементи, показати, як це виглядає. Ну, той образ вогняної дівчини хочеться побачити. А у Юліани, який в тебе образ? А Юліана дуже пластична, вона як така змійка, дуже, дуже добре в неї розтяжка, шпагати, спинка, тому в нас такий образ, вона в чорному обтягуємо комбінезоні з гарними стразами. Вона як та змійка вигинається і дуже енергічно працює. Угу. Ось така теж. Як же тоді доводиться суддям визначати, хто кращий? Одна вогняна, інша така пластична змійка. Хто з вас може перемогти? Тут взагалі, мабуть, просто треба ставити різні категорії, щоб могли брати участь ви в різних категоріях, і тоді вже визначати переможців. Якщо порівнювати з теж сильними спортсменами з інших регіонів України, то от на кого можна рівнятися? Чи є у вас такі конкуренти, скажімо? Є добрі конкуренти в багатьох містах, навіть у Дніпропетровську. Особливо вікова категорія дівчаток – це 6-14 років. Це найсильніші дівчата в Україні. Це Київ, Вінниця. Я бачу в них своїх конкурентів та мотивацію працювати ще більше. Угу. А що вони показують? Це ж треба придумати, мабуть, образ, створити і костюм, і все підібрати, і зробити так, щоб твій номер був найкращим, щоб він вразив суддів. Чим ви берете? Ну, є дві категорії виступів – фестивалі та чемпіонати. У фестивалях більше оцінюється образ як артиста, як подача, емоційність, артистизм. А у чемпіонатах це спорт. Ми загалом приймаємо участь у чемпіонатах зазвичай. Там є обов'язкові елементи на силу, на гнучкість, на баланси. Ми просто робимо програму якось, як в звичайному спорті. Просто ми обираємо елементи обов'язкові та виконуємо їх краще усіх. Молодці. Але ж все одно, той один елемент, він повинен бути пов'язаний і з'єднаний з іншим, так. Щоб не було такого враження, що ти зробив один елемент, зупинився, робиш другий. Ну, тобто вся твоя програма, вона повинна бути логічною, вона повинна з одного елемента перетікати плавно до іншого. І тоді ваш образ буде цілісним, лише так. Ну, це якщо для глядача, я маю на увазі, от коли дивишся вас, то хочеться бачити такий образ. Як ви з цим впоруєтесь і чи є такі переходи між одним елементом до другого і як ці переходи можуть бути кращими, більш такими поєднаними? Навіть у протоколах є такі графа «Оригінальні переходи між елементами». То ви правильно підмітили. Ну, це задача тренера – придумати це, бо немає ніякої системи, немає ніякої бази. Просто відмітити якусь схожість елементів та поєднати їх разом. Угу. Насправді, коли дивишся, як виступають чемпіони, то бачиш, що вони несподівано починають зриватися, наприклад. Там. Йде якийсь елемент, піднявся він догори, наприклад, і тут зірвався. І такий шок в усіх, всі дивляться, всі не розуміють, що там стається. Десь цей спортсмен зупиняється в якійсь точці внизу і починає далі відтворювати вже інші елементи дуже гарно. От сам процес падіння, дівчатка, як ви його переживаєте? Чи ви вже звикли до цього?
цього? Інколи буває страшно. Ну, ми питаємося його зробити, щоб гарно було. Да, щоб було гарно і вставити до танцю. Ага. Це як так гарно? Це впасти гарно чи що? Ну, чи летіти гарно? Летіти гарно, щоб були стопи натягнути, да. Щоб руки. Да, руки були натягнуті, щоб ножки не згиналися. Да. А ви дружите взагалі між собою, да. Дівчатка, так? Да, у вас колектив дружний? Да. Так. Угу. І це ж ви в школу ходите разом чи як? Ні. Чи в різні школи. Угу. А яка вікова категорія? От в якій ви берете участь? Наступного року це вже буде інше чи ще поки що в цій? Дар'я виступала у категорії 6-9, а Юліана в 10-14. Але зараз Даша був в день народження, і вона перейшла до подружки в категорію. Угу, будете разом. Тож ми будемо конкурувати трохи. На 3 хвилинки будемо конкурентами. Ну нічого, треба, як так кажуть, дружити разом, дружити на полотнах. То одна показала свої сильні сторони, інша свої. А якщо ви ще зможете поєднати свої сильні сторони, то ви будете найсильнішими. Можливо, в Україні, можливо, далі є мрії потрапити ще і до інших країн. Чи є такі можливості в наших спортсменів? Так, є. Проводяться чемпіонати з Європи та зі світу. На жаль, карантин трохи змістив усі дати. Але не знаю, як дівчата, я дуже хочу поїхати сама виступити, бо я ще діюча спортсменка також, і повести своїх учнів. Це дуже добре, коли і тренер, і його учні працюють разом, розуміють, що відбувається на тих змаганнях, хто є судді, хто може поставити які оцінки, хто є конкурентами. І, мабуть, тут якраз більша сила вкладається в те, щоб і собі зробити так номер, і зробити номер для дівчат. Але, мабуть, і складно, так, водночас. Складно. Мені це подобається, тому що я можу зсередини відчути це на собі, як я хвилююся, як я виступаю, і я можу підібрати вдаліші слова для дівчаток, щоб підтримати їх. Ну що ж, дівчата, бажаю вам успіху великого. Приходьте вже після змагань, побачимо, почуємо і покажете, можливо, свої елементи, так? Так. Хочеться вже побачити вогняну дівчину і таку чудову пластичну змійку у нашій студії. Тому успіху і, звичайно, треба триматися. Треба тримати себе, так, вже в тонусі і розуміти, що там десь є конкурент, яких треба залишити позаду, бути кращими. Тому, ну, успіху, дівчатка. Ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.